30-річний мешканець села Титарівка втік з протитуберкульозного диспансеру та погрожував підірвати Лисичанську школу мистецтв. Вимагав привести йому людину, яка, цитата, «перепише історію України». Зі школи евакуювали завуча та директора, дітей там не було. Подробиці дізнавались наші колеги. Цим коридором о 8-й годині ранку пройшов невідомий чоловік. Він зайшов до кабінету директора та став погрожувати вибухівкою. Зайшов мужчина, дуже странний, з якими-то своїми требуваннями, заявив, що він зараз тут всіх і вся порішає, на що ми, сотрудники, звісно, були обязаны быстро среагировать, вызвать, обратиться в полицию, в колл-центр, на что была быстрая реакция. На цих фото Нацполіції спецпризначенці затримують ймовірного підривника. Супроводу він не чинив, працівникам школи не нашкодив. Він як вийшов зі сторони вулиці Філонова, а зі сторони старого кладбища. Він, по-моєму, був або наркоман, або якби, ну, не в адекватному стані, це однозначно, тому що це вже бачив мій батько, він говорить, що очі стеклянні, він навіть не розумів, що, мабуть, відбувається. Виїздом на місце події було оточено зазначену школу, евакуйовано всіх людей з зазначеної школи та поблизу зазначеної школи. Після чого із застосуванням спецпідрозділу Головного управління Національної поліції в Луганській області злочинця було затримано. Вибухівки у нього при собі не було. На питання, де знаходиться вибухівка, повідомив, у мене в голові. За словами Андрія Корольова, чоловік вимагав переписати історію України. Зазначений злочинець, за наявною інформацією, сам родом зі Старобільського району, перебував у місті Лисичанську на лікуванні у туберкульозному диспансері, з якого втік. Зараз обставини скоєння втечі з зазначеного медичного закладу уточнюються слідством та будуть у подальшому враховані під час досудового розслідування у кримінальному провадженні. Це Луганський обласний протитуберкульозний диспансер. Він знаходиться на відстані 4 кілометрів від дитячої школи мистецтв. Зранку звідси втік пацієнт. Керівництво лікарні коментувати ситуацію відмовилось. Євген Тетяничко, Андрій Брагидар, події. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Йому загрожує від 2 до 6 років тюрми.